Доброго вечора, шановні вінничани. Початок грудня, початок зими. Вже хочеться думати про щось хороше. Про новорічні та різдвяні свята, про подарунки. Але замість цього доводиться вирішувати проблеми та важливі питання, які назбиралися наприкінці року. І для того, щоб проблеми вирішувалися, ми розпочинаємо наше єдине політичне ток-шоу на Вінниччині «Вінниця. Дебати. Підсумки місяця». Вітаю вас! Цей рік приніс нам стільки проблем, що вистачить не на одне політичне ток-шоу. Але сьогодні ми будемо з вами говорити про проблему, яка виникла не минулого року, а забагато довше до того. І, на жаль, у 2021 році її не вдалося вирішити. Говоритимемо про доступ до медичних послуг, про здоров'я вінничан і, звичайно, про коронавірус. Але ця тема для вінничан є особливо важливою і болючою, тому що Вінниччина стала частиною медичного експерименту ще задовго до того, як це зробила решта України. Так, пам'ятається, свого часу Вінниччина виступала як одна з пілотних областей для медичної реформи. І якщо б тодішні обіцянки стали реальністю, то регіон мав би найкращу охорону здоров'я в Україні. Про це ми сьогодні і будемо говорити. Тема нашої передачі, панове, «Здорова Вінниця». З вами, як завжди, Ганна Давиденко. Та Петро Мага. А обговорити питання нашого політичного ток-шоу ми запросили сьогодні наших гостей. Отже, сьогодні з нами Наталя Заболотна – перший заступник голови Вінницької обласної державної адміністрації. Депутат Вінницької обласної ради від політичної партії «Слуга народу». Геннадій Ткачук – голова Вінницької обласної організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Валерій Камінський – депутат Вінницької міської ради, політична партія «Європейська солідарність». Ірина Івасюк – депутатка Вінницької обласної ради, політична партія «Українська стратегія» Гройсмана. І традиційно ми розпочнемо з короткого питання. Наскільки успішною була медична реформа на Вінниччині і чи стали ми прикладом для решти України? Буквально кілька фраз, дуже коротко. Пане Геннадію, прошу. Ну, ми бачимо, що те, що сьогодні відбувається в медичній галузі, не дає впевненості говорити про те, що все то, що задумалося, воно вдалося. І люди дають оцінку сьогодні. Ми бачимо, яка катастрофічна ситуація сьогодні в медицині. А також це стосується, ну, на превеликий жаль, нашої області. Тому ніяких суттєвих зворушень, на превеликий жаль, не сталося. Пані Наталю? Ну, якщо говорити про медичну реформу, вона, на жаль, як і галузь, надзвичайно комплексна і об'ємна. Те, що вдалося зробити раніше, напевно, це лише первинка. Наразі ми активно займаємося реформуванням вторинної, третинної галузі. Так, тут накопилося чимало проблем від відсутності нормальної інфраструктури медичної, медичного обладнання, нормальних комфортних умов як для пацієнтів, так і для медичних працівників. Це заробітна плата вторинки і третинки, яка, слава Богу, починає з ініціативи президента України в наступному році підніматися, тому що величезний розрив між сімейними лікарями і лікарем-хірургом, який сьогодні оперує, не може бути так надалі. Щось вже зроблено сьогодні, але так потрібно працювати надалі і виправляти те, що не було зроблено. Пане Валерію, маємо подякувати пані Наталі, що вона не охопила зразу всі теми, які можна було оговорити. Будь ласка, але ваша пан позиція. Валерій у нас лікар, тому він зможе сказати це не лише як пацієнт, так, але й зсередини, як працівник медичної галузі. Як працівник медичної галузі можу сказати, що бачив не одну систему охорони здоров'я. Мабуть, жодна країна світу не може сказати, що вона закінчила реформу. Будь-яка охорона здоров'я, вона постійно реформується і змінюється. В Україні, на щастя, ми розпочали реформу системи охорони здоров'я. Вона була різким темпом, ривком була зроблена реформа первинки. Хороша вона чи погана, ми можемо зараз весь ефір дискутувати. Але зараз... Так, але зараз... Первинка – це дійсно та ланка, яка прийняла удар ковіда,
бореться з ним і нравиться нам чи подобається нам чи не подобається, але це ті люди, до яких ми звертаємося. І якби ми не встигли їх прореформувати, я б, чесно кажучи, не знаю, що відбувалося. Але подальшої реформи на вторинному рівні я дійсно на даний момент не бачу. Ми бачимо, що відчули певні переваги сімейні лікарі в плані зарплати. Теж це абсолютно не той рівень, на який вони заслуговують, але подальше реформування, подальше збільшення вторинної системи, вторинної ланки системи охорони здоров'я я не бачу. Пані Ірино, невже тільки зарплатні, невже тільки от сімейні лікарі? Ну, ви бачите, що реформа була в якійсь частині більш-менш вдалою. За часів Гройсмана первинка піднялася, і дійсно і заробітна плата сімейних лікарів, і те, що зроблено, те зроблено. На жаль, другий рівень, відповідно, не було введено так, як потрібно було. І на сьогоднішній день, коли він буде введений, ніхто не знає. Це тільки обіцянки, що буде в наступному році. Дякуємо. А ось змістовніше нашу дискусію я пропоную розпочати з іншого питання, з того, що, напевно, найбільш актуальне сьогодні з епідемією коронавірусу та пандемії. Тема актуальна, тому що в нашій області перехворіли станом на сьогодні майже 100 тисяч людей. На жаль, маємо і велику кількість летальних випадків. На Вінниччині це майже 2700 вінничан померли станом на сьогодні. Можливо, у нас трохи нижчі показники у порівнянні з іншими областями України, але, знову ж таки, зараз я оперую, мушу оперувати статистичними даними, а як ми з вами розуміємо, статистика – діло таке, не завжди відповідає реальному становищу. Так чи інакше, Вінниччина увійшла до червоної зони 18 листопада. Наша область була однією з останніх, яка туди потрапила. І більше того, ми потрапили в цю червону зону в той час, коли вже більшість інших областей України вже там перебували задовго. Тому запитання в мене до вас, шановні гості, наступне. Чи зробила влада місцева якісь висновки з того, що коїлося в інших областях, які перебували в червоній зоні? І чому, власне, так трапилося, що ми туди увійшли останніми? Ну, навряд чи можна сказати, що вінничани менш мобільні, ніж мешканці сусідніх регіонів. Що чим область менше урбанізована, ніж Житомирська чи Хмельницька. Можливо, у Вінниці знають якийсь рецепт, як уберегтись від ковіду. Чому область стала останньою, в якій запровадили червону зону? Що це? Ну, випадковість, підвищена відповідальність вінничан, краще розвинута система охорони здоров'я, чим маніпулювання зі статистикою. Я не зупиняю вас, пані Наталю. Будь ласка, ви хотіли? Прошу. Ну, насправді, хочу сказати, що Вінницька область війшла в червону зону лише за двома показниками із тих шести показників, які визначені як нормативні постанови Кабінету міністрів. Це виявлений коефіцієнт захворювання серед тих, кого протестували, нормативний показник 20%. На жаль, в той період, коли і чому нас ввели в червону зону, ми тримали показник упродовж тижня 23-24%. І другий показник – це рівень госпіталізації від тих, хто захворів і звертається, тих, хто лягає фактично на стаціонар. Нормативний показник 60, ми мали 81%. Що означає, чому насправді і на відповідь на запитання, що зробила місцева влада? Тобто, я хочу сказати, що серед інших показників це те, що кількість людей, які перебувають на ліжках інтенсивної терапії і централізований кисень. Коли в минулу хвилю, в квітні 2020 року, ми мали кількість ліжок, коли ми почали боротися з ковідом, трошки більше 200, із них підведених… Це маєте на увазі з киснем? Ні. Так. Це ковідні ліжка тоді були розгорнуті. І підведених до централізованого кисню було всього-навсього з них 24 ліжка. Завдяки тому, що в минулому році було виділено урядом субвенцію на централізований кисень, деякі області скористалися, пішли легшим шляхом і закупили більше концентраторів кисневих. Їх можна було легше зробити, використати кошти. Вінницька область пішла шляхом довшим, складнішим, але ми в більшості ті лікарні, які в нас були введені в ковід, забезпечили централізованим киснем. І на сьогодні по Вінницькій області більше 3000 централізованих ліжок, які підключені
підключення до централізованого кисню. Відповідно, ми маємо можливість забезпечити більше тих, хто потребує. І стосовно того, як порівняно з областями, і цей показник в нас завжди зелений. Тому що ми маємо третє місце в Україні по кількості розгорнутих ліжок і забезпеченим централізованим киснем. Дякую. Пане Геннадію, так все-таки. Це випадковість, підвищена відповідальність вінничан, краще дотримання норм карантину, чи те, про що казала пані Наталя, що краще підготувалися, більша кількість ліжок із киснем, або все-таки це маніпулювання зі статистикою, тому що ці звинувачення теж лунають, причому це не стосується Вінниці, це стосується всієї України. Ну, перш за все, я хочу відзначити, що маніпулювання статистикою не може бути, тому що оцінку дають не наші керівні органи, я маю на увазі обласний, а дають ті, хто сьогодні знаходиться в МОЗі, і вони вирішують це питання, і у них є, ну, більш, я думаю, правдива інформація. Стосовно того, дійсно, треба відзначити, ну, скажімо, принаймні, голову державної адміністрації, треба відзначити заступницю голови адміністрації, тому що дійсно вони чітко підготувалися до такої проблеми. Було закуплено дуже, ну, ми чули статистику, більше 3000 місць обладнано для тих людей, які будуть терміново потребувати кисню. Це дуже суттєво, скажімо, за такий короткий період зробити. Абсолютно згоден з тим, що на сьогоднішній день поставлені нові станції, які виробляють кисень. Це теж серйозна проблема, яка була, і її треба було вирішувати, і воно було швидко вирішено. Чому я про це знаю, я говорю, тому що саме коли сталося так, що от ви пам'ятаєте, місяць тому не було кисня, коли була така серйозна проблема, то я точно знаю, що Сергій Сергійович Борзов звертався до всіх, фактично до всіх звертався, для того, щоб знайти знайомих, друзів, товаришів, для того, щоб хтось допоміг з придбанням цього кисню. Навіть шукали в Польщі закуповувати кисень, а ви пам'ятаєте, як Польща давала там, ну, скажімо, Львівській, Франківській області, ну, вони як допомогу. От. І із цієї проблеми ми також вийшли. Тому така летальність у нас менша, ніж в інших місцях. Ну, безумовно, треба подякувати нашим лікарям, це первинної організації, ланки первинної, тому що вони працювали як ніхто, і вони виявляли і надавали кваліфіковану допомогу, і ми побачили, що дійсно на сьогоднішній день ми порівняно з іншими областями набагато в кращому стані. І тому треба чітко відзначати, що там, де влада працює, ну, я кажу, в цьому, там дійсно є результат. Там, де, скажімо, немає тих людей відповідальних, там і результату немає. Тому про владу ми зрозуміли. Дякуємо, пане Валерію. Може, ви нам скажете, як лікар, з точки зору, от вінничани, як пацієнти, можливо, люди виявилися більш відповідальними, сумлінними, більше дотримувалися карантинних умов у Вінницькій області. Що скажете? Ну, чесно кажучи, перебуваючи вже безпосередньо в роботі з пацієнтами, можна сказати, що зараз всі люди втомилися, да, від карантину, і сказати, що ми, вінничани, можливо, більше або менше серйозно відносяться до ковіду, я би не сказав. Мабуть, загалом загальний рівень наляканості і байдужості, да, серед всіх пацієнтів. Однак, мабуть, все ж таки густота населення нашого міста, мені здається, все ж таки буде впливати, тому що, ну, нема у нас таких величезних пасажиропотоків, як в величезних містах. Стосовно забезпеченості киснем, дійсно, те, що я бачу, ми зараз маємо те, що абсолютно не мали на початку епідемії. Але, мабуть, забезпеченість киснем не буде впливати на переход в червону зону, тому що вона буде впливати на летальність, на виживаємість пацієнтів. І, навпаки, забезпечуючи киснем, ми ще довше можемо тримати і, на щастя, більшу кількість людей вилікувати. Тому цей фактор, звичайно, важливий, але, мабуть, він не так вплинув. Тому якщо стосовно маніпуляції зі статистикою, да, ви дійсно правильно говорите, але дуже проста річ – кількість тестів. Да, тобто чим більше виконуємо, тим більше виявляємо. Менше виконуємо – менше виявляємо. Це теж залежить багато від людей. Тому, чесно кажучи, Петро, я не можу вам однозначно дати відповідь. Це, мабуть, комплекс факторів. Я точно не буду відкидати роботу влади і центральної, і місцевої. Точно не буду казати, що наші вінничани гірші, ніж мешканці інших міст. Але маємо те, що ми маємо зараз, і я радий цьому, це точно. Пані Ірино, ми так нахвалили владу, давайте їх полаємо трохи. Добре? Ну, дивіться, я скажу чому. Я скажу чому, і це абсолютно серйозно. У нас влітку, я вранці, коли прокидаюся, я зразу заходжу в інтернет, і перше, що я дивлюся, яку нам цифру видало МОЗ з кількості тих, хто захворів. Ну, я влітку просто, знаєте, дихав киснем, тому що
300 людей, 360 людей. От і коли восени постала проблема з киснем, у мене одне єдине питання. А чим ви Менделєєві займалися ціле літо? Тоді, коли було так мало, коли все одно казали, буде ще наступна хвиля. І тут, як завжди, як казав незабутній Леонід Данилович Кучма, зима прийшла зненацька. Так? Зненацька знову прийшла хвиля, у нас знову немає кисню, ми починаємо його шукати за кордоном, ми починаємо його виробляти концентраторами, чим завгодно. Хоча ціле літо можна було це забезпечити, це раз. А по-друге, за дотриманням норм, те, що сказав пан Валерій, як люди зараз змінилися. Ну, слухайте, згадайте першу хвилю. Як в кожен тролейбус, трамвай, вривалися якісь люди в космічних костюмах, мили всі ці поручні, заклеювали скотчем проходи, тут сидіти, тут не сидіти. Зараз цього всього немає. Абсолютно цього немає. Тому говорити, що люди стали набагато більш відповідальними, і разом з тим, слава Богу, останніми зайшли в червону зону. Чому? Мало того, що останні ми зайшли, наскільки я розумію, з початку тижня ми вже маємо всі показники, щоб вийти з червоної зони, тому що в нас протягом тижня виявлення нових випадків тримається на рівні 20%, а це вже дає можливість Вінницькій області перейти в жовту зону. Але тут, в принципі, ну я не можу казати, що там критикувати чи не критикувати владу. Я знаю, що на місцях дуже багато міських голів, голів територіальних громад активно включалися в кампанію по вакцинації. Якщо ми візьмемо місто Вінниця, то в принципі всі бюджетні установи там просто реально проводилася робота для того, щоб якщо ви хочете працювати, ви повинні бути вакциновані. Ви не будете вакцинованими, ви будете змушені піти на відповідно на 2/3 відставки. І вакцинація по деяким закладам сягає 100%. А це так би мовити, не ну достатньо непоганий результат. І це робилося не тільки там в місті Вінниці, а по окремим громадам. Я також знаю. Я бачила, як голови самі закликали про це і відкривали додаткові пункти вакцинації в себе в територіальних громадах. Ну дійсно, обласна рада і депутати вони виділяли достатньо багато коштів. Я не можу сказати, що це було тільки восени. Протягом року виділялися кошти на кисневі станції, на обладнання ковідних ліжок. І сказати, що така у Вінницькій області була така критична ситуація з киснем, як по іншим областям, також не можу сказати, тому що Вінницька область була одна із тих областей, яка йшла на грані, але киснем практично були забезпечені всі лікарні. Ну, принаймні, інші людям області не відмовляли. Не відмовляли. І інші області зверталися до Вінницької області для того, щоб ми могли поділитися киснем. Але це робота, знову ж таки, якщо беремо місто Вінниця, це міських голів, тобто Сергія Анатолійовича Моргунова, який займався киснем і проведенням кисню, ну, все літо. І про це було. Тому казати, що критикувати владу з цього приводу, ну, реально, в нас по Вінницькій області немає за що. Ви знаєте, я хочу уточнити, якщо дасте мені слово, дійсно, я підтримую Ірину, тому що дійсно у нас в Вінниці сьогодні, саме місто Вінниці, якщо я не помиляюся, 31% населення вакцинований, абсолютно всі політичні сили, всі партії, всі представники, наголошую, об'єдналися в тому, що закликали українців, вчасно вінничан до... Слухайте, у нас про вакцинацію буде цілий блок програми. Доповню колег, тому що кілька разів прозвучало, що надзвичайна заслуга саме первинної ланки. Я хочу скористатися можливістю похвалити якраз вторинну ланку. Це 21 ковідна лікарня, яка сьогодні на стаціонарі лікує хворих в реанімаціях тих, хто госпіталізованих. І справді те, що говорив пан Геннадій, що Вінницька область посідає 21 місце серед інших областей по летальності. Це справді та величезна заслуга, які роблять лікарі. А от первинка якраз в цьому контексті не допрацювала. І це той показник госпіталізації, по якому ми попали в червону зону. Пані Наталю, в будь-якому випадку ми вам вдячні, тому що я от недавно слухав представника Всесвітньої організації охорони здоров'я, який сказав, що будьте обережні з людьми, які хворіють на коронавірус, тому що у деяких із них стаються важкі психічні зміни. Крім цього, дуже багатьох долає паніка, це правда. І я вам хочу сказати, в мене був випадок, коли людину відправили додому з лікарні, виявили, що в неї все нормально, як тільки вона зрозуміла, що в неї є доступ до кисню. До того вона з бабусею билася за кисневу подушку. Їй здавалося, що вона помирає. Коли є 3000 ліжок, забезпечених киснем, і ти знаєш, що вони не всі зайняті, і що тобі не дадуть померти,
Я думаю, що до людини повертається спокій. Це теж дуже-дуже важливо. Давайте продовжимо. Так, дивіться, от наша Вінницька область виглядає інакше в порівнянні з іншими областями України. Але так само у Вінницькій області є райони, які теж виглядають у порівнянні з іншими районами відмінно. От, наприклад, найбільша кількість захворювань – це логічно, тому що найбільша кількість населення – це у місті Вінниці. Але серед лідерів поширення ковіду у нас сьогодні є Теплик, Бершадь, Іллінці, Жмеренка, Липовець і Гайсин. А найменше – це Погребище, Козятин, Бар, Томашпіль, Шаргород, Калинівка, Тульчин, Могилев-Подільський, Тростянець, Немирів, Хмільник і Чернігів. Хочу повернутися до запитання, з якого я починала. Чи зробила влада висновки, коли ми дивилися на інші області, які увійшли в зону, так? І відносно от районів Вінницької області. Чому от деякі райони, не беремо місто Вінницю, а взагалі говоримо про інші райони, да, з більш-менш однаковим населенням. Але чому деякі мають меншу кількість захворюваності, а деякі навпаки більше? І думаю, що у людей є ще одне запитання. Деякі регіони пробули у червоній зоні вже більше 4 тижнів, і це не кінець іще. А от чи маємо ми шанси на те, щоб люди жили в суворих обмеженнях менше, як сказала пані Ірина, ми вже готові звідти вийти, ніж в інших областях, і від чого це буде залежати? Міністр охорони здоров'я каже, що Україна вийде з цієї хвилі вже до кінця року. А от статистика говорить, що ми зараз другі в Європі за смертністю від ковіду. Теж є велике запитання, тому що, по-моєму, по захворюваності ми 21-ші там у світі, а от по смертності – другі. І ще про перспективу. Зараз в Європі розпочалася нова хвиля епідемії коронавірусу, і вона, швидше за все, буде неминучою в Україні. Заговорили про новий штам ковіду Омікрон. Коли варто очікувати? В Міністерстві охорони здоров'я сказали, що за 2 тижні можемо вже чекати. Ми свого часу так дельти боялися, так? А потім сказали, що у нас є 11 видів, і у нас тільки дельта. Давайте, будь ласка, прошу всі ці питання, які от були, що нас чекає найближчим часом? Прошу, пане Геннадію. Я не можу знати, що нас чекає. Я можу сказати про те, як наша влада може підготуватися. Перш за все, я хочу наголосити на тому, ті райони, які сьогодні, це з моєї точки зору, райони або там міста ОТГ, які сьогодні ви прочитали, є статистика, це ж річ правдива. Тому ми бачимо, що ті голови, вони не впоралися своїм завданнями, вони фактично провалили роботу стосовно того, забезпечити роз'яснювальну роботу, забезпечити роботу по вакцинації, забезпечити роботу по тому, як люди будуть зберігати себе від цієї заради, тобто як вони будуть дотримуватись масочного режиму і так далі, то, що вимагає сьогодні, вимагає сучасне для того, щоб людина не захворіла. І тому це цілком логічно, тому ми не дивуємося, чому в Гайсині така ситуація. Звичайно, я не даю оцінку голові, тому абсолютно не маю права на це, його обрали люди, і хай до нього, але питання є, і от статистика, вона ж говорить про це. Тому далі, що яким чином нам вийти з цієї ситуації? Безумовно, ця холера, чи як там новий штам, він, напевно, не омине Україну, тому що ми розуміємо, що в Україні дуже багато людей, іноземців, приїжджають, і фактично цей вірус, у нас ніхто не сидить на карантині після того, як він приїхав. Наприклад, ми бачимо, що Ізраїль повністю закрив в'їзд для всіх громадян іноземних, а для своїх вони автоматично на карантин. Це при тому, що в Ізраїлі приблизно 85% населення вакцинованих. Але по заразі цій, я вам хочу сказати, що Ізраїль нічим не відрізняється. Так я ж вам і кажу. Я нагадую для тих, хто не знає, що у нас дуже сильно відвакциновані і Німеччина, і Британія, а вони на перших 2 місцях в Європі по кількості заразних. Так я ж вам і закінчую цю. Тому та вакцина, яка була, і треба її все ж таки робити, але вона фактично, ми не знаємо від нового штампу, і це ми побачимо, як буде світ реагувати. Це хвороба, чума 21-го століття. Тому нам сьогодні потрібно зробити все можливе, щоб у нас, в тій голови ОТГ, а вони мають бути провідником ідей, і допомагати тим лікарям первинної ланки, другої ланки, які ми кажемо, де вже люди лежать, і вони допомагали їм для того, щоб зробити. Там, де людина на своєму місці, вона фактично, ми бачимо результат. Там, де немає... Можна у лікаря запитаємо? Будь ласка, це моя думка. У нас є пан Валерій. Пане Валерію, ви як лікар, який знає ситуацію зсередини, може, варто затриматися в червоній зоні, чи все-таки ми можемо спокійно з неї вийти? Тому що, слухайте, давайте розслабимося з точки зору того, що Омікрон все одно сюди прийде. Він прийде, він нікуди не дінеться. Це однозначно. Причому, знову ж таки,
маніпуляція чи не маніпуляція? Одна заява ВООЗ з приводу того, що не треба через Омікрон обмежувати пересування людей по Європі. Друга заява ВООЗ буквально через годину з'являється. Це я просто цитую, наприклад, стрічку «Української правди» про те, що він становить загрозу людству. Так треба боятися чи не треба? І що буде далі? Стосовно зонування, стосовно заходити чи не заходити. Давайте ми згадаємо червень Вінницю, в якому вона була тоді стані. Не було зон червоної, жовтої, зеленої і не було людей. Вулиці були пусті, ми були налякані, ми ховались. Зараз ми знаходимося в червоній червень зоні. Червень минулого року. Ну да, да, да. Коли, так, коли безпосередньо все починалося, скажімо так. І зараз ми червону зону, ми маємо маса обмежень, ну формальних, але реально ми всі живемо практично повноцінним життям. Тому стосовно затримуватися чи не затримуватися, ми або робимо дійсно обмеження і працюємо в цьому напрямку і не називаємо їх там червоною зоною, або ми дійсно визнаємо, що ми в принципі живемо повноцінним життям і не називаємо це червоною зоною стосовно зонування. Стосовно Омікрона, ну дійсно будь-який вірус, він має схильність, має тенденцію до змін. І будь-який навіть звичайний вірус грипу, ми знаєте, що він кожен рік міняється. Тобто, пройшовши, обійшовши планету навкруги, він змінюється. Тобто, теж саму властивість має і коронавірус. Однак, дійсно, вчені зараз зазначили, що швидкість зміни його значно більша, ніж у інших вірусів. І дійсно, з Південно-Африканської Республіки прийшов новий цей різновид Омікрон. І в медичній літературі я зустрічаю прямо протилежні думки. Від того, що він буде абсолютно нічим не гірше, ніж Дельта, і вплоть до того, що все нам все пропало, ми загинемо. Тому я не можу вам порадити боятися чи не боятися Омікрона. От дивіться, сидить зараз умовна бабушка Груня перед телевізором. І от лікар їй каже, що я читаю інформацію і сам не можу розібратись, боятись чи не боятись, страшно воно чи не страшно. Так само, коли, секундочку, коли кажуть, коли я чую інформацію, як лікар говорить з екрану телевізора, що будь-яка вакцина не є дієвою, якщо вірус не перестає мутувати хоча б на 3-4 роки. Тоді з ним можна боротися. Тоді, вибачте, як ставитися до позиції людей, які кажуть, ну так, а що ви нам колите? І от в ці моменти, от моменти цього не розуміють, ну хіба не правда? От для бабушки Груні я хочу окремо. От для бабушки, да, Груні я дуже треба. Я зупинюся на початку вашої важливу цифру ви назвали. Ми маємо невисоку захворюваність, але дуже високу смертність. Правильно? Так. Чому так відбувається? Коли ми починали входити в пандемію коронавірусу, в принципі, у нас питання такої константи, як вакциновані, не було. І хворіли всі. Зі 100 захворівших людей ми мали там 80 захворівших молодих людей і 20 захворівших людей похилого віку з груп ризику. Правильно? Mm-hmm. І в принципі ми мали смертність середню на ці ці дві групи. Зараз ми дійсно сьогодні зазначили, що створені умови, люди молоді, працездатні, не можуть ходити на роботу, тому що вони не вакциновані. Вони не можуть виїхати за кордон, не вакциновані. Вони не можуть зайти в торговий центр, не вакциновані. Тому дійсно створено умови, коли всі працездатні, здорові люди, вони намагаються вакцинуватися і вакцинуються. І зворотня ситуація, коли серед людей старшого віку, людей груп ризику, діє пропаганда телевізійна, іноді інтернет, коли нав'язуються ці думки, що не можна вакцинуватися, розказуються про омікрони. Бабі Груні не треба знати про омікрон. Їй треба піти і вакцинуватися. І тоді шанси на те, що вона помре, будуть значно менші. От мені насправді цікаво, зараз у Вінниці знаходиться 1560 пацієнтів у стаціонарах ковідних відділень. 143 пацієнти з цих людей знаходяться у реанімаціях під ШВЛ. У Вінницькій області. Це по Вінницькій області. Так. А є якась статистика? Хтось досліджував, ці люди, вони вакциновані чи ні? Звичайно, досліджується після того, як якраз восени почав зростати рівень захворюваності, щотижнево моніториться. І так, те, що заявляють на Україні, в Україні з центральних органів влади, те ж саме підтверджується сьогодні нашими лікарнями стосовно того, що 92-93% тих, хто сьогодні перебуває в реанімації, це не вакциновані люди. Я можу по собі особисто сказати, тому що розумієте, що відповідно до посади працюють теж як 911, кому треба, не хоче в цю лікарню, в ту, різні бувають випадки. І телефонують в складних випадках, коли вся родина
потрапляє бабуся, тато, мама, сестра, не вакциновані, тому що вони з погребища і казали, що які там ковід в нашому погребищі. Я кажу, чого вони не вакциновані? Не знаю, ми їх переконали, ми проживаємо в Вінниці, вакцинувались, вони в погребищі ні. Поховали і тата, і бабусю, на жаль. Тобто, да, ті, хто переважно потрапляють і сьогодні помирають, це не вакциновані люди. Пані Наталю, а можна тоді ще таке запитання? Можливо, воно не сподобається вам, пане Валерію. Ну, по-перше, я вам скажу, що дуже сильно відвертає багатьох людей. Коли я чую, як ви кажете, бабі Груні не треба знати, баба Груня має вірити, це як релігія. Тобі не треба знати. Ти маєш вірити, крапка. Для людини, яка думає, такі речі є речами, які лякають. Це по-перше. По-друге, по смертності. А у мене є лікарі, знайомі, які дуже зло кажуть, що у відсотку смертності наших людей є дуже високий відсоток нефахової допомоги з боку медиків. І лікарських помилок. Я не чую жодної кримінальної справи. У нас фраза «А що ви хочете, ковід?» Взагалі, якщо раніше смерть була форс-мажором, зараз фраза «Що ви хочете, ковід?» списує абсолютно все. Вам траплялось от зустрічатися з таким, що ви сказали? Там неправильно полікували, не те зробили. Ну так, щоб не те зробили, особисто мені не говорили, а те, що коли людину госпіталізують і просяться в лікарні, переважно це перша міська лікарня в місті Вінниці і клінічний інфекційний центр, сьогодні обласна лікарня, фактично нова обласна лікарня, яка з кінця минулого року створена, запрацювала, і те, що пані Ірина говорила, що упродовж року, зокрема, саме на цю клінічно-інфекційну лікарню виділялися депутатами обласної ради кошти на те, щоб розгортати, і правильно ви говорите, і від цього треба робити висновки. Медична допомога, в тому числі і по лікуванню ковід, вона має концентруватися. Тому що, от, наприклад, як Вінницька міська перша лікарня, клінічний інфекційний центр, на сьогодні це лікарні, в яких в одній лікарні розгорнуто 300 ковідних ліжок. Не це 60, на Батському шосе, так? Так, це не 60 ліжок в районній лікарні. І там величезна кількість інфекціоністів, анестезіологів, реаніматологів і так далі. Не може сьогодні забезпечити масове лікування великій кількості людей районна лікарня у зв'язку з відсутністю достатньої кількості. І тому так, сьогодні потрібно розгортати саме і концентрувати таку допомогу. І от те, що відрізняє Вінницьку область, можливо. Те, що і різні партії знаходять спільну мову, от буквально на минулій сесії, в п'ятницю, було знову прийнято рішення на виділення додаткових коштів на клінічний інфекційний центр, і буде створено знову ж таки 100 додаткових ліжок. Сконцентрованих, це вже буде 400 ліжок в одній лікарні, додатково реанімаційні ліжка, тому що чим відрізняє, і пан Валерій може мене поправити, потрібно сьогодні не просто ліжко, не просто централізований кисень, а й забезпеченість значної кількості, більше ніж порівняні попередній хвилі, реанімаційні ліжка забезпечені ШВЛами, те, що дозволяє врятувати сьогодні пацієнтів. Оце правильний шлях, і цим йде Вінницька область сьогодні. Прошу, пані Іри. Ну, з приводу зонування, і цифри бувають різними, і вони, ви сказали, що у Хмільнику вони менше виявлено зараження. Я, наприклад, сьогодні зранку читала, що Хмільник якраз лідер по зараженню саме за вчорашній день. Тобто, але знову ж таки, це все залежить від кількості тестів, які робляться, люди, які доїжджають, особливо, якщо знаю, це велика... Не знаю, в мене офіційна статистика. Ну, я прочитала в новинах, я просто кажу, оскільки побачила ці новини, а оскільки Хмільник, я є депутатом обласної ради саме відтуди, думаю, чому саме там, і от прямо так написали. Але тут, в першу чергу, залежить, я ж кажу, від кількості проведених тестів, це перше, да? Як люди доїжджають до того, щоб... А, Хмільнику навпаки, найменша кількість хворих. А я читала, що найбільша за минулий день. Тобто, а яке ваше враження, от як депутата від Хмільника? Ну, я можу так сказати, що правила дистанції, все решта, не
Точно люди не соблюдають, це однозначно. І це дуже погано, і про це якраз я хочу сказати, що дуже важливо, ці ж бабі Груні, да, можливо, їй потрібно знати там про омікрон і так далі, а хоча мені здається, що і не дуже потрібно це знати, тому що інформація так, на сьогоднішній день, да, якщо ви кажете, що спочатку кажуть, що не треба закривати кордони, потім кажуть, що це чума і це вбивця наступних. От воно як не, розібрати? Воно не, досліджено, воно не досліджено. А знаєте, що треба казати людям? Що вони повинні носити маски, мити руки і триматися дистанції. І це саме головне, і ви спитаєте у кожного медика, що крім вакцинації, це перші правила, які не дадуть можливості людям захворіти на ковід. А потім приходить внук, демонструє відео з інтернету, де симпозіум білих халатів в Америці обзиває маску непотрібною ганчіркою, яка ні в чому не допомагає. І знову ви ж кажете Груня про бабу Груню, яка повинна критично мислити. Баба Груня критично мислити повинна. Розумієте, вона, так? Вона знає одне. Дивіться, баба Груня, до речі, вона повинна що знати? Вакцинації дітям за її часів робили і ніколи не питали, чи треба, чи не треба. Вибачте мене, в 70-х роках ми були обвакциновані. Там взагалі ніхто навіть не підписував нічого, як зараз ти приходиш і ти там позначаєш, підписуєш, що ніхто. Вакцинували всіх. Це вже якийсь баба наїзд на демократію. Баба Груня повинна знати спитати про те, що це потрібно робити. Панове, краще для неї це чи гірше? Зараз все. Ну, знову таки. Петро, в мене одне питання. Пане Валерію, коли почали вакцинувати, всі бігали за Pfizer. Всі кричали Pfizer the best. За Pfizer було правильно, треба було скрити всі вакцини, щоб вони були недоступні. Тоді кажуть, б за ними бігали. Знаєте, що треба для того, щоб каже, треба давати можливість українцю з заводу стирити вакцину. Тоді будуть вакциновані абсолютно всі. Або купити по блату. Або купити по блату. Я пам'ятаю тенденцію цін в Києві $3600 за ампулу. Потім $1800 за ампулу. Спочатку всі кричали Pfizer це ура, сказали коронавак це взагалі нікому не потрібне. Потім зараз всі в Києві говорять, що коронавак це розробка 89-го чи 98-го року, не хочу брехати, і що коронавак найменш шкідливий для здоров'я. Послухай, і в цьому інформаційному просторі ми маємо зробити для себе якісь висновки, панове. Це от ми бабу Груню не дарма зачепили, тому що це такий от зібраний образ людини, яка зараз перебуває всі ці тріскотні. Я бачу, що ми питання карантину, ковіду, перейдемо з ним у 22-й рік. Так, будь ласка, ще... пане Валерію. Так, і дійсно, ви правильно говорите, тому що стосовно баби Груні, це дійсно збірний образ. І я би хотів сказати, що тут ми програємо. Ми дуже сильно програємо. Що б ми зараз не говорили, кількість вакцинованих у нас мізерна. Ми це хто? Уточніть. Да, от я хочу запитати, Влада. Хто ми? Влада. Так, щоб ми не говорили? Ну, це ми з вами? Ми це ми хто? Зараз... Ми суспільство, ми влада. Тут в студії. Ми зараз напевно, говоримо ті, про хто те, що... за вакцинацію. Будемо говорити я програємо про наш... тих, хто... Коли ми говоримо про наші успіхи, про ми говоримо про те, що ми останні війшли в червону зону, про те, що ми перші з неї вийдемо. Давайте ми зараз проговоримо про кількість вакцинованих. Вона мізерна. Пане Валерію, я можна скажу... Вибачте, коли держава стає повністю на бік тільки одних і не намагається навіть розібратися. Коли я бачу підряд всі новини на центральних каналах, де обов'язково знайдуть якогось дебільного батюшку, який розказує, що вишка 5G відірве йому руку, розумієте? І потім я бачу новини BBC, де абсолютно адекватні люди пояснюють свою позицію, де говорить юрист, як це уживається з Конституцією. Потім приходить людина, яка каже, ви праві, але нам зараз треба вакцинуватись. Коли є нормальний діалог в суспільстві, з цього може зробити висновок будь-хто. Коли ти бачиш, як вас одною шеренгою женуть туди, куди треба, у людей виникає протест. Коли я чую, як їх обзивають антиваксами, дебілами. Вибачте, у нас 1800 учителів по Україні не ходять на уроки. Тому що вони категорично відмовились вакцинуватись. 1800 людей, які вчать дітей. Ми сміємо обзивати їх дебілами? Ми не можемо цього робити, панове. Значить, ми, те, що сказав пан Валерій, ми програємо, бо ми не можемо достукатися. Бо нема такого нормального діалога, як у нас є тут з вами.
Тому дуже важливо, що на нашій з вами передачі ми сьогодні саме цю тему, тому що вона є, ну, на мій погляд, найактуальнішою сьогодні в Україні. Але все ж таки хотілось би завершити цю частину програми, хоч на якомусь позитиві. У нас ще буде з вами, шановні колеги, час поговорити в другій частині програми. Вінниця виходить, Вінниччина, наша Вінницька область з понеділка 6 грудня виходить все-таки в жовту зону, і це може бути в цій ситуації хоч якимось маленьким позитивом. Але тут треба пам'ятати про нові правила, які вступають в дію в жовтій зоні. Все ж таки потрібно мати одну дозу вакцинації як мінімум, для того, щоб відвідувати усі заклади, які хочеться відвідувати. Це можуть бути і кафе, і ресторани, і торгівельні центри. І люди, які там працюють, мають мати 100% вакцинацію. А в будь-якому випадку на цій оптимістичній ноті ми йдемо з вами на рекламну паузу і повернемося і поговоримо про навколо ковідну тему, тому що я розумію, що в 2022 році ми так само нікуди від неї не подінемося. Реклама. Ще раз вітаю, ми продовжуємо нашу передачу. Сьогодні ми говоримо про здоров'я вінничан, про те, що його потрібно і мусимо всі захищати. Думаю, ми не обійдемо цю тему вакцинацію, тому що ми вже її фактично розпочали. І на початку листопада Україною, в тому числі і Вінниччиною, прокотилися акції противників вакцинації. Чесно кажучи, я би хотів трошечки поправити. Найчастіше це не акції противників вакцинації, а противників примусовості у вакцинації. Так було б більш коректно сказати з цього приводу. Наприкінці минулого місяця ми мали протест у столиці. Практично відразу влада заявила, що за ними стоять якісь треті сили. Звучала рука Кремля, там, як завжди, все, рупор Путіна, що це іноземний вплив. Більше того, почалися обшуки і затримання активістів. Самі ж противники вакцинації вже вважають на даний момент це політичними переслідуваннями. Але, знаєте, заради справедливості треба сказати, що противників вакцинації є не лише в Україні. Це, власне, така світова тенденція. Ну, люди не можуть всі однаково думати, це нормально. І ось така примусова вакцинація діє в тому числі і у багатьох країнах світу. Я от зараз хочу навести дані, ну, наприклад, така країна Європейського Союзу, як Австрія. От там влада Австрії має намір запровадити штрафи у розмірі, увага, 7200 євро за відмову від обов'язкової вакцинації. Більше того, окрім штрафу, невакцинованим особам може загрожувати навіть 4 місяці позбавлення волі. Як ви гадаєте, чи може над такими методами вплинути на те, щоб спонукати людей більше вакцинуватися, і чи дійсно такий примусовий метод вакцинації є дієвим? І ще одна проблема. Кількість щеплень в Україні різко зросла тоді, коли в Україні реально почали вводитися обмеження щодо невакцинованих осіб. Ну, там відсторонення від роботи, навіть звільнення могло бути. І, відповідно, люди почали масово вакцинуватися. Більше того, ті люди, які в той момент пішли в вакцинаційні центри, зустріли великі черги, іноді навіть бійки були. Черги, так. Ну, це не іноді, це часто. От як можна далеко заходити, застосовуючи такий метод, чи є межа терпіння у населення? Українці не люблять, коли їх до чогось примушують. А чому ми кажемо тільки про українців? Згадайте, що було в Роттердамі, в Загребі, в Копенгагені. Чуєте, місто Гаага, одне з найбільш тихих, ну я коли побачу, як палять, що зробили з європейським кварталом в Брюсселі врешті-решт. Я вам скажу ще одне, про що дуже не люблять говорити. Вони бояться, щоб це не було пілотним проектом до чогось одного. Змусили вакцинувати, люди стерпіли. Люди бояться, що так наступного разу вирішать, що всі мають навчатися дистанційно. А, скажімо, нормальне офлайн-навчання стане елітним і малодоступним. Чому ні? Так можна розфантазувати дуже дуже далеко. Вигадати можна все, що завгодно. Все, що завгодно. Але, ну... Пані Анно, якщо воно спрацювало один раз, воно може спрацювати другий, третій. Хто дає гарантії, що немає тих сил, хто це оберне на свою користь? Будь ласка, прошу, пане Анно. Перш за все, я хочу наголосити на тому, що вакцинуватись потрібно. І статистика кількості смертей, чи повторного, чи зараження тих людей, які потрапляють до лікарень, вона показує про те, що тих, хто не вакцинувалися, вони потрапляють набагато
частіше, фактично 90% людей, які захворіли сьогодні, ну, на даний час, це ті люди, які не вакцинувалися. І це є статистика. Але треба відзначити і те, що ніхто не може людину примусити вакцинуватися. І ті протести, про які ви кажете, це дійсно так. Більше того, уряд Італії відмовився від такої примусової вакцинації, і вони зняли всі обмеження, тому що вони розуміли, що вони програли тим людям, які вийшли на протест. Третє, що я можу сказати, що дійсно сьогодні уряд, я взагалі кажу, і влада центральна, яка сьогодні є, ну, скажімо, в Києві, це від президента до Кабміну, вони програли сьогодні тими не безглуздими заявами, які ми сьогодні чули. Перш за все, що програли сьогодні війну з ковідом за міські людей, за те, що люди сьогодні не довіряють владі. Тобто це тотальна недовіра до влади. Ми бачимо, що влада каже, треба вакцинуватися, а потім вона каже про те, що, ну, ви знаєте, ми хотіли їх не лякати, тому і зробили такий ажіотаж. Так само, як ми зараз бачимо сьогодні. Влада приймає і каже, ті, хто вакцинувалися в жовтій зоні, буде 120 днів, в них діяти перша вакцина. Потім щось вони проснулися з іншої ноги і сказали, тепер діяти вакцина буде 30 днів. А завтра вони проснуться і передумають, що вакцина взагалі не діє, і давайте ще щось будемо експериментувати. Тобто, фактично, ми сьогодні стоїмо на порозі того, що люди самі вишукують серед знайомих, серед лікарів, серед своїх, кому вони довіряють, а вони мали б довіряти владі. Влада сьогодні не має довіри у людей, і тому ми програли. І я наголошую на тому, що всі партії, фактично, ну, принаймні на Вінниччині, об'єдналися в тому, що треба вести роз'яснювальну роботу з людьми, з громадами, для того, щоб вони зрозуміли, що вакцинація – це врятує життя їх або їх близьких, там, бабусів, дідусів і тих людей, хто в зоні ризику. Наголошую на тому. От я хочу сказати, що ніхто не має права примусити людину робити ті чи інші дії зі своїм здоров'ям, зі своїм тілом. І це в нас записано в Конституції. І тому, коли я чую заклики, що колись там було в Радянському Союзі, нас всіх вакцинували і нікого не питали, і так воно дійсно було, я абсолютно з цим не згоден. Ми тому і скинули це ярмо Радянського Союзу, для того, щоб розуміти сьогодні і мати вільний вибір. І людина має бути свідома, пане, що вона хоче зробити, а що ні. Вибачте, пані Наталю, от дивіться, я не казав би про всю владу взагалі, але ми розуміємо, що процитували міністра охорони здоров'я. От це той випадок, коли кожне слово – золото. От люди, коли бачать перед собою фахового міністра, вони ловлять кожне слово. І я думаю, що він 150 тисяч разів пошкодував за той момент, коли він сказав, там ми на початку трошки полякали, щоб люди зібралися. І після таких слів породжується, ну, не те, що невіра. Розумієте, я не знаю. Ну, тут треба думати, ну, що ти насправді, кажеш. Насправді, стосовно невіри, я би дуже так теж голосно наговорила, тому що сьогодні в Вінницькій області вакциновано принаймні однією дозою 61% населення Вінницької області. Загалом, це ми говоримо в тому числі дитяче населення віком до 12 років, які станом на сьогодні не вакцинуються, їх нас в Вінницькій області близько 200 тисяч. Тобто цей показник тих, хто має вакцинуватися, ну, значно вищий, і маємо вже майже 30%, які вакциновані двома дозами. Я хочу сказати, що проблема з вакцинацією ще в тому числі, повертаючись до реформування системи охорони здоров'я стосовно первинної ланки. На жаль, ми програли в боротьбу саме з того, що активно в роботу вакцинації не включилася з самого початку якраз сімейна медицина. Тому що і зараз ми це надолужуємо, я хочу сказати, принаймні по Вінницькій області, де в нас вже більше місяця ведеться щоденний моніторинг обдзвону і запрошення саме сімейними лікарями. Це ті, кому довіряють. Але, на жаль, сімейна медицина з самого початку не включилася так активно. І ми мали би зовсім інший результат на сьогодні би по вакцинації, тому що кожен обрав собі сімейного лікаря, хтось познайомив, хтось з сайта, комусь порадили, хтось знав свого сімейного лікаря і хотів саме до нього йти. Чого? Тому що вони йому довіряють. І от зараз ця робота надолужується, але, на жаль, так ми втратили. Стосовно того, що примусово чи не примусово, та вакцинація не примусова. Так, справді,
сьогодні Україна, як і решта країн світу, так як ви казали, зокрема, і про Італію, щось спочатку запроваджує, потім змінює. Тому що ну, ми не жили раніше з ковідом і ми не знали, як боротися. Так, усі попередні такі страшні хвороби, які були в суспільстві, бороли вакцинацією, і це доведено. Пані Наталю, ще раз мушу вас перебити, знову таки, а де народ бачить брехню? Я говорю грубі речі, але я зараз кажу від того, що я чую серед народу. Кажуть, це не примусово. Звичайно, не примусово. Просто ти не можеш ходити на роботу. Просто тобі не зберігають зарплату. Просто здохни. Я перепрошую, це грубо звучить. Ну, так не але, треба ні, ну, то, а як, вибачте, ну, якщо ти не ходиш, не заробляєш, ти не можеш зайти в магазин, ти не можеш поїхати на роботу, ти не можеш, ти обмежений в русі, це взагалі, це конституційні засади. Але це твій вибір, так. Що значить твій вибір? Можна за тебе я вирішили? Менше емоційно сформулюю те, що говорить пан ну, Петро? Я перепрошую, пані Ганно, я не буду мати іншого джерела прибутку, якщо я не буду ходити на роботу. Давайте трошки... За мене це вирішили, вибачте. Ну, який може бути контраргумент? Але дивіться, противників вакцинації є скрізь, так, в кожній країні світу. І дійсно, за офіційними дослідженнями всесвітніх організацій, там, де є менша довіра до влади, кількість противників вакцинації є більшою. Ну, я є така залежність, це нормально. І сьогодні ми вже говорили про довіру до влади. Але ж все-таки на то вона і влада, щоб шукати підходи до населення, ну, щось переконати зробити. Тому, напевно, от переформульовуючи запитання пана Петра до вас, шановні колеги, як ви вважаєте, чи є примус сьогодні ефективним методом, який, до речі, застосовують не лише в Україні, але й в багатьох інших країнах світу? Чи, можливо, можна знайти якісь інші методи комунікації з населенням, щоб їх переконати йти вакцинуватися? Питання вакцинації, питання коронавірусу вже давно перестало бути питанням чогось свого індивідуального. Це давно питання колективної безпеки. Тобто, коли в середньовіччі йшла епідемія чуми і заходив незнайомець, його не пускали, тому що знали, що цей один незнайомець, він може просто погубити все місто. І ну, не встояло питання. Я розумію, що ми зараз не в середньовіччі, і ми дійсно даємо людині вибір. Вакцинуйся, немає, палками ніхто не жене. Дійсно, є цей комплекс обмежень, але цей комплекс обмежень направлений на те, щоб людина, яка несе потенційну небезпеку, не заразила. Тому що коли ви зайдете в відділення, де люди земляного кольору задихаються, питання про ковід, вакцинуватися і не вакцинуватися, воно знімається. Пане Валерію, запитати... питання працювати, не працювати – це теж життя, питання життя і смерті. От заперечте мені, будь ласка. Значить, дивіться, зараз, по-перше, є величезна кількість можливостей для роботи онлайн. Да? Якщо людина свідомо обирає шлях не вакцинуватися, тобто вона свідомо вибирає шлях, що вона може бути симптомна або безсимптомна хворою на ковід і заражати оточуючих, до речі, вакцинованих теж, тому що ми правильно з вами говоримо, що вакцина не дає 100% захисту. Вона дає, по-перше, легший перебіг захворювання, по-друге, вона менше шансів на захворювання. Тому, коли соціум має низький рівень вакцинації, вірус отримає можливість розповсюдження серед вас і мене. І коли людина задихається, і ми вже не знаємо, від кого вона захворіла, чи вона десь в магазині від людини, яка свідомо або несвідомо не вакцинувалася, ми не знаємо. Але якщо своїми діями ми зменшимо шанси віруса на розповсюдження в нашій популяції, це наш шлях до порятунку. Дякую. Але є ще, знаєте, це ми про вибір зараз, так? Насправді, у людей, які не хочуть вакцинуватися, теж є вибір. Вони можуть раз на 3 дні робити ПЛР-тест і приходити на тест, на роботу, ну, з тестом. У Британії це робиться безкоштовно. У нас це робиться за 600-700 гривень. Якщо кожні 3 дні, це 7 тисяч гривень на місяць, це по-перше. А по-друге, електрогазозварник не може працювати дистанційно, а його на роботу не пускають. Ну, пані але Ірино, ж це про вибір людей. Питання. Я вам чесно скажу, я ж не виступаю зараз проти вакцинації. Я кажу, що ми цією тотальною брехнею, а це брехня. Це брехня. Відсутність обмежень – це брехня. Примус
відсутність примусу – це брехня. Я перепрошую, і справжній приклад, ми догралися до того, що у нас з'явилися випадки поліоміеліту. Так. І чому вони з'явилися? Епідемія дифтерії, тому що у нас відмовляються вакцинуватись навіть від цього. Пані Ірино, скажіть мені, будь ласка, чи є загроза, як сьогодні у вік, коли через соцмережі можна доводити всю правду, поширювати її, ми починаємо, перепрошую, деградувати. І от ми почали відмовлятися від класичних вакцин, до яких ми звикли. Правда, Аня? Так, це ще зараз одна дуже важлива проблема, яка є наслідком цієї антивакцинаційної кампанії проти коронавірусу, що люди, в принципі, починають боятися робити собі інші вакцини, які вже перевірені десятки роками. До речі, за офіційною статистикою, в Україні майже половина населення виступають проти вакцинації, що в 21 столітті щонайменше може здатися трошки дивним. Та, але значить, запитання, все-таки неправильно щось каже. Але так? Запитання таке, чи не вплив чи не вийде так, що поширення антивакцинаторських настроїв перетече і на інші захворювання, і люди ще більше почнуть відмовлятися від вже перевірених вакцин? Це можливо. І дуже це можливо, тому що в Україні, вибачте, принаймні до 18-го року так само було дуже багато людей, які мами відмовлялися від вакцинації своїх дітей, і ми мали достатньо погані статистики по іншим захворюванням. Дивіться, вакцинація – це план. Для того, щоб її робити, треба було сісти і просто спланувати. І не забувати про те, що повинна бути інформаційна також підготовка до цього. Так? Тобто повинні бути визначені люди, які цим повинні займатися. Ви кажете, що ви програли первинну ланку, а не знали про те, що саме через сімейних лікарів можна це робити? Дітей яким чином вакцинують? Лікар тобі телефонує і каже: мамочка, вам треба це зробити. Я пам'ятаю, 18-й рік, ми можемо любити, не любити Супрун, але коли в 18-му році Супрун підняла гвалт з приводу того, що в нас буде дифтерія, епідемія дифтерії, у мене на роботі, я працювала в бібліотечній системі, 90% пішли робити прививки від дифтерії. Я її зробила. Дві прививки я зробила, третю не зробила, тому що почався ковід. Але вона підняла істерію. Вона як була виконуючим обов'язки міністра, я пам'ятаю, вона виступала на всіх телеканалах, вона казала, скільки це загрозливо, були якісь ролики. Ми почали це читати, і ми зрозуміли, боже, реально. Підключали моральні авторитети, да, а не просто робили красиві кліпи, де хтось показував наліпку на плечі, або показували те, що показує один із каналів. Показують людину, яка качається в залі, і потім показують, що її несуть в труні і кажуть, тебе не пронесе. Люди, добре, що ви робите? Тобто інформаційна кампанія програна. Ті ж самі сімейні лікарі, вони бувають різні. Мій сімейний лікар, він мені дзвонить і каже, прививку треба робити. Будете, чи буду я робити прививку від грипа? Коли я зробила прививку від оцю КДС від дифтерії, він мені дзвонив. Зробила одну, через 3 місяці треба було робити другу, я пішла робити. От приклад того, як має працювати. Вона мені сама телефонувала і мені казала про те, що я маю прийти її зробити. По грипу вона мені щороку вона мені телефонує. Ви будете робити з сім'єю прививки? Да, буду чи не буду, я обираю. І тут інформаційна повинна була бути складова. А коли на сьогоднішній день навіть так, тут в нас в червоній зоні діє сертифікат, тут у нас вже не діє сертифікат, то на 120 днів, то на 90 днів. Тобто ти взагалі не розумієш, що відбувається і навіщо це робити. І тому дійсно у людей є недовіра до влади. А тут треба особистим прикладом, контролем і спусканням тих самих інструкцій для сімейних лікарів, для решти лікарів. Виступи постійні в засобах масової інформації. І тоді би, а якби ця кампанія почалася тоді, коли завезли перші вакцини, можливо би було все зовсім по-іншому. І правдива інформація, чим колемо, звідки поступає, коли поступить, і чітко сплановані ці речі. Тому що, вибачте мене, люди, я пам'ятаю перші, я сама боялася перший раз колотися Pfizer-ом, тому що я думаю, я зараз першу зроблю, а чи вистачить на мене другої дози? Тому слухайте, а можливо така ситуація, тому що от українці, кожен українець на все має свою особисту думку? Ні. Дивіться, коли це буде, йшло би планомірна робота, протягом 3-4-5 місяців людям би це вклалося в голову. Вони би зрозуміли, читали би, дивилися, можливо, на інший світ. Коли йде постійно ви кажете з приводу тих самих же ж невиходу на роботу. Вибачте мене, а як людину можна заставити не працювати, місце за тобою зберігається, зарплату ми не платимо? На підставі чого? Яким чином я можу свого робітника тільки за те, що жодного нормативного Пані документу Ірина, немає? Я лише з одним з вами вибачте, не погоджуся.
ця робота має не місяцями йти, а роками. Отак, як з вами сімейний лікар, який постійно вас тримає в такому... Ну, ковід не роками був, але з літого можна було починати. От пан Валерій, так як лікар, хоче відреагувати. Абсолютно підтримую стосовно планування, як відбувалося в багатьох інших країнах. Дійсно був створений план, коли в першу чергу щеплювалися групи ризику, люди старшого віку, люди, тобто спочатку 80+, потім 70+, 60+, а далі вже вільне плавання робилося. У нас же ж ми зворотньому пішли, ми щепилися всі молоді. Всі старші піддалися. Ну, пане Валерію, я з вами перерв'ю і не погоджусь, тому що є абсолютно чіткий, і ви, мені дивно, що як лікар не знаєте, план. І якраз починали ми з груп ризику, насправді, починали з похилого віку. Отут, до речі, могла б і бути помилка, тому що почати треба було з здорового населення, і зараз це теж говорять. Дві протилежних думки, якби отак воно буває. Але стосовно інформаційної кампанії, теж. Тут, знаєте, як оця палка з двох кінців. З одного боку, коли багато, як ви кажете, кожен ранок відкриває, багато нас всі лякають, перестаньте нас лякати, бо ви вже нас всіх залякали і не будемо. Теж такі відгуки є. Але стосовно інформаційної кампанії, теж, якби з самого початку не почали ще частково і політичні сили використовувати і входити в противників вакцинації, можливо б і теж було інше. Потім вони вже змінили цю думку, і таке було і в нас в обласній раді, коли читали заяви проти вакцинації, а потім всі дружно починаємо просити за вакцинацію. Є помилки. Просити місця в лікарнях. Але інформаційна кампанія була, і виступали, і лікарі знали, і інструкції. Це було питання в тому, що є такий сімейний лікар, як казала пані Ірина, який відповідально ставиться, який, напевно, досить давно спілкується з сім'єю і якому довіряють. І питання в тому, що були і є такі сімейні лікарі, які просто відпрацьовують, як є в інших професіях, хтось відповідально, а хтось собі відзвітує. Знаєте, на початку програми пан Геннадій, свята людина, сказав, я ж не лікар, я того не розумію. Знаєте, у нас навпаки кажуть, пандемія закінчиться. Всі будуть експертами з коронавірусу. Я лікар, я не політик, да? Оці тільки політики знають. Я перепрошую, Аня, ну у нас все одно, все, що би не було, стає політикою. От не батогом, пряником. Влада вирішила застосувати стимулюючі методи, дати кожному, хто щепився, по 1000 гривень, так? Давайте зачепимо цей шматочок трошечки. У мене питання, а кому це має більше допомогти? Рейтингам політиків чи статистиці щеплення? Бо для ідейних противників вакцинації, особливо релігійних людей, ця подачка може виглядати як спокуса. Як виправдання того, що вони правильно зробили, що не вакцинувались від ковіду, і здається, що ця 1000 може більше відштовхнути людей, ніж залучити. Тим більше, що ми вже багато разів бачили, як обговорюють з бабусями, куди вони потратять свою 1000 свого смартфона, слово для них абсолютно невідоме, чи підуть вони програму в спортзал, Дія. Чи вони під, да, через програму Дія, через застосунок, і підуть вони у кіно чи в театр. Я коли це чую, ну, вибачте, знову таки не зовсім правда, так? Певне лукавство, Аня. Так, ви знаєте, коли ми говоримо про вакцинацію, ми зараз, насправді, така гаряча дискусія, але абсолютно це є відображенням того, що сьогодні відбувається в суспільстві, тому що сьогодні про це говорять всі. Тобто питання вакцинуватися чи ні, це має бути особистою твоєю мотивацією. Да? Тобто людина для себе має прийняти рішення, чому вона чи він мусить це зробити. Коли ж немає такої внутрішньої мотивації, влада починає шукати стимули для того, щоб переконати людину піти і вакцинуватися. Питання стимулювання, воно сьогодні дуже поширено в майже всіх країнах світу. Кожна влада шукає свої стимули. По-моєму, німці перші почали, давали по 50 євро, І в Європейському Союзі. І, до речі, от я читала, що ця ідея нашого президента Зеленського дуже схожа на те, що запропонував свого часу мер Нью-Йорка, коли жителям Нью-Йорка давалися кошти на відвідування, наприклад, якихось там культурних місць, чи то зоопарк, чи то якісь акваріуми великі. Ну, тобто, фактично на те, щоб от дозволити собі скористатися розвагами. А вони скажуть, що це може бути підкупом виборців. Давайте по одній хвилині. Тим більше, що вже 6 мільярдів під це закладено. Так все-таки, це стимул, це дурня або це підкуп? Однозначно
це гарна ідея, так її треба вдосконалити. Однозначно, що наш президент хотів зробити, напевно, закликати до вакцинації, і в той же час, щоб про нього не забували, що він дбає про українців. Тому що я вважаю, що цього недостатньо, і тому я вніс, скажімо, подання до нашої обласної ради, для того, щоб дійсно наша обласна рада, я вже говорив про це, виділяла певні кошти з бюджету для того, щоб вдосконалити цю систему. Тобто ми маємо заохочувати людей, і це підтримує Володимир Борисович Гройсман, наголошую, і наша політична сила «Удар» Віталія Кличка для того, щоб ми заклали там 4% від бюджету для того, щоб надавати допомогу тим людям, які сьогодні його потребують і які вакциновані. Що туди входить? Це говориться про те, що ми маємо відшкодовувати ту піню, яка сьогодні є, давати допомогу тим господарствам, ті, які сьогодні тимчасово не працюють, і вони так, як це було в Німеччині, у Франції, у скрізь, і в Нью-Йорку також. Тому я абсолютно впевнений, що ми це приймемо, проголосуємо, і буде бюджетна сесія, і тому вінничани з полегшенням до цього віднесуться. Ми побачимо, як хто буде голосувати і чому. Друге, що я зареєстрував як депутат обласної ради сьогодні, щоб ми звернулися до президента, до Кабміну, для того, щоб дійсно на сьогоднішній день розширити коло тих питань, куди можна витратити ці кошти через ту ж дію тих, хто отримав дві дози вакцинації. А це має бути комунальні платежі, транспортні засоби, такі як метро, метрополітен, автобус, трамвай, ну, принаймні, ми говоримо про Вінницю, і пересування, да, тролейбус. Тобто люди. І безумовно ці гроші можуть як мінімум витрачатися на ліки і на медичне, ну, закупівлю необхідних речей медичних. Тому я думаю, всі сказали зараз. Але це має бути, це моє звернення. Я думаю, що обласна рада цілком підтримує, тут немає ніякої політики, і я, ну, абсолютно впевнений, що це підтримують всі. Пані Наталія, а можна до вас дуже практичне для наших телеглядачів запитання? От ви зараз можете звернутися до них і розказати, який механізм отримання цих грошей, і, ну, і взагалі по процедурі, так? Як люди можуть їх отримати, куди витратити? Аня, за запитання. Хочу сказати, що насамперед, ми повинні зрозуміти, що скористатися цією програмою можуть будь-які вакциновані двома дозами громадяни України, незалежно від дати їхньої вакцинації. Розпочинає діяти ця програма з 19 грудня цього року і буде діяти упродовж усього року. Після того, як вона буде запущена, до речі, з 12 грудня вона буде запущена в тестовому варіанті, щоб виявити усі можливі недоліки, щоб 19 грудня все запрацювало. Так, це буде перший етап, яким скористатися можна буде лише через застосунок мобільної дії, скористатися своєю 1000 гривень. Якщо говорити про те, що на сьогодні, так, це визначені кінотеатри, театри, це визначений внутрішній залізничний транспорт, музеї, виставкові зали. Тому що одна із ідей не лише стимулювання вакцинації, а в тому числі і підтримка тих галузей економіки, які, на жаль, найбільш постраждали в період коронавірусу, тому що переважно більшість ми бачимо зараз по Вінницькій області, що, на жаль, в нас певний час не працювали театри, кінотеатри, музеї, і вони, відповідно, не могли заробляти кошти. Тепер ми, з одного боку, ініціатива президента України змотивувати вакцинацію, і це те, що говорили, є батагом, є пряніком, є різні, шукають, як і решта країн, варіанти. Так, на сьогодні розглядається питання, те, про що говорив пан Геннадій, що, можливо, будуть доповнені і інші напрямки, на які можна буде використання. Також я хочу сказати, що на сьогодні вже є 100 офлайн-офісів, які дія, які будуть надавати допомогу тим, хто, можливо, не може скористатися. І сьогодні такий центр відкрився за участю заступника міністра з питань цифровізації у місті Вінниця в офісному приміщенні, в книжці, де можна, там є волонтери, які допоможуть. Один в книжці? Сьогодні так, стартував один, вже два сьогодні підключаються, це там, де можна буде прийти, але готуються сьогодні усі ЦНАПи, які працюють в
кожній громаді для того, щоб вони могли долучатися. Але планується наступний етап і зараз розробляється механізм, те, про що говорили, щоб могли скористатися цими грошима ті, у кого немає смартфонів, або ті, які не можуть скористатися цим, щоб це були офлайн кошти. Думаю, що це дуже корисна і практична інформація для наших глядачів. Пане Валерію, я дам вам слово, тільки я зараз знову зіграю злобного опозиціонера. Якби пан президент дотримався своєї обіцянки допомогти культурним всім закладам, які він обіцяв на час пандемії, то не треба було б зараз нам допомагати. А оскільки отримали ми 0,0, це я вам кажу як власник і керівник художнього театру, ми зараз маємо те, що ми маємо. Розумієте? От це От і виправився. Чесно! Да. Після першого разу вже не вірю. Це вони чекаєте, що ми попробуємо. Зустрінемося через певний театр пана Петра. Ви знаєте, я через те, що до мене ходять дуже багато представників Верховної Ради в театр і навіть з Кабінету міністрів, то я хоч так компенсуюся. Знаєте, от я це іду. Вони точно скористаються дією. Я йду в буфет і заставляю купувати найдорожчі бутерброди і по конячку. Все, будь ласка, пане Валерію. Це питання, воно, значить, добре чи погано, це як келих напівповний чи напівпорожній. Ну, однозначно, цей захід, на мою думку, це добре. Але головна помилка, яка, мені здається, тут зроблена, це те, що ми в країні маємо величезну кількість людей, які просто не мають фізичної змоги скористатися. Тобто ми беремо просто сільське населення. Ну, я розумію, що, можливо, ми вбиваємо двох зайців, да? Тобто допомагаємо культурі і допомагаємо, стимулюємо вакцинацію. Але дійсно, ну як нам дивитися в очі людям, які просто розуміють, що десь там цим користуються, а вони не мають змогу. Більше того, ну ви почули, що сказала пані Наталя. Я да, тому якщо говорити, що це крок номер один, да, якщо ну будь ласка, як представником центральної влади в своєму наступному кроці, дійсно компенсуйте людям. Я поки не представник центральної влади, поки представник місцевого, але передам політичне, да, щоб все ж таки та категорія людей, яка під час цього кроку залишила просто фізично за бортом. Вони знають, що хтось десь користуються тою тисячою, вони навіть не завжди будуть знати, що на що можна використати. Ну, не знають, їм дали тисячу, а нам не дали. А можна я зараз звертаюся до пані Ірини, тому що її черга, трошечки розверну питання в інший бік. От дивіться, є низка країн, в яких от приклади грошового стимулювання була започаткована вже ну декілька місяців того, тобто вони вже мають цей досвід. І їхній досвід говорить про те, що ось така вакцинація за гроші, вона не дає результатів. Ну, от, наприклад, та Сербія, яка свого часу, там, по-моєму, влітку вони ввели вакцинацію за гроші, і вони просто подивилися, що гроші були витрачені, але це ну, не вплинуло жодним чином на збільшення кількості вакцинованих. От чи не буде така ситуація у нас, коли кошти будуть витрачені, а результату не буде? Ну, я не бачила такої інформації взагалі по жодній країні. Поцікавлюся, це дійсно дуже, дуже цікавий. Але, по-перше, це все треба робити вчасно. І те, що ви сказали, правда, що є ті люди, і вже зараз на сьогоднішній день, яких, в принципі, цієї тисячі вже не купиш. Якби ця компанія стартувала раніше, разом з інформаційною компанією, спектр послуг був би набагато розширений. А були пропозиції раніше? Да, ну, ще Гройсман ще на початку, в кінці літа сказав про те, що кошти, які надійшли на допомогу по ковіду від МВФ, повинні були б витрачені на те, щоб дійсно людям ці кошти виплатити. Але я ж кажу, що спектр повинен, якщо вже зробили зараз і зробили через дію, спектр потрібно збільшити. Тому що дійсно для бабушки в селі фітнес-зал і театр, ну не приїдуть вони сюди, це реально, це дійсно правда. Крім того, що в них немає смартфонів, і чи дійде та бабуся, вибачте мене, там до того ж ЦНАПу, для того, щоб це зробити, тому що це, ну, в цьому є проблема. Тому я кажу, що вроді як пропозиція гарна, але як завжди невчасно і не завжди дороблена. А яка альтернатива для баби Груні? От я ж про неї проговорила, що тобто станом на сьогодні це запускається мобільний додаток, тому що Дія це знають, вміють, і вони вже проходили ну, от, так, з 8 тисячами ФОПів. Куди можна ці кошти?
ну, в селі сьогодні не можна на ті витрати, які сказано. Але тому я і сказала, що, по-перше, розглядається питання про розширення спектру, і, по-друге, про мобільну можливість офлайн. Але якщо ми будемо чекати цей механізм, то дія це може вже запустити з 19-го року. Я думаю, що виплата комуналки в першу чергу. Ми робимо все невчасно, недороблює влада як слід. Якщо ви запускаєте такий проект, ви зробіть тоді його повністю, подумайте про всіх і тоді запускайте. Кажемо одне, починаються меми, починають над цим насміхатися. Яке відношення вже до цієї тисячі? Тобто реально. Про бабцю вже, мені здається, картинки в інтернеті бачили вже всі. Тому от немає спланованої роботи. Є проблема, а для того, щоб її вирішити, потрібно планувати, іти планомірно і не починати це туш гасити в останні моменти. Тому що воно, ну, гарна ідея про тисячу, але вона спокусана. Пані Ірино, все одно, результати тієї програми, яку ввів я і на якій було запропоновано собачкою заплатити за газ, ніколи ніхто не переплюне. Ті меми не переплюне. Ніхто. Да, зараз це пройшло гладко, тихо, панове. Ми просто робимо висновок, що за гроші в будь-якому випадку здоров'я ми купити не можемо. Тим більше, що у нас децентралізація трошечки зараз деяким людям посунула можливість бути дотичним до лікарні. Ми поговоримо про ці парадокси, але поговоримо вже після рекламної паузи. Повертаємося до студії. Я нагадаю, що ми говоримо про охорону здоров'я на Вінниччині. В цій частині ми визначимо, наскільки у регіоні якісний доступ до медичних послуг і чи є шанс його покращити. 2021 рік продемонстрував, і ми, власне, це чули вже сьогодні у студії від пані Наталі, що ну, загалом владою все-таки було, що зроблено для медичної галузі, так? І влада все ж таки звернула увагу на лікарні. Зокрема, як було заявлено центральною владою, відбувся ремонт приймальних відділень та обладнання опорних лікарень. У той же час сам міністр охорони здоров'я України визнає, що навіть наявність нового обладнання не завжди є гарантією того, що воно працюватиме, тому що іноді не вистачає для цього елементарно кваліфікації лікарів. До речі, пан Ляшко приїжджав до нас на Вінниччину на початку листопада, і тоді він пообіцяв, що по всій Україні в наступного року буде переоснащено 48 лікарень, у тому числі в кожному регіоні одна обласна і одна дитяча. Але частково через коронавірус, частково через карантин в країні зростає смертність. До речі, хочу вам сказати, що ми одна з небагатьох країн, у яких сердечно-судинні захворювання відійшли на друге місце по смертності. А на перше місце чомусь вийшов інсульт. Це ще теж така досить цікава річ, про яку дуже мало говорять. Влада акцентувала увагу на коронавірусі і забула практично про решту небезпечних хвороб. У нас швидко перепрофілювали лікарні під ковідні, забуваючи, що інші хвороби також треба лікувати. Що діаліз ніхто нікому не відміняв, якщо це життєва потреба, я перепрошую. Якщо так, у мене питання, чи стане медицина дійсно доступною для людей ближчою, чи її замінять на якийсь сурогат зразка телемедицини, яка дуже актуальна в лапках, коли навіть медики не дуже опановують нові технології. Що вже казати за пацієнтів? Прошу, пане Геннадію. Ну, перш за все, я хочу сказати, що наслідок того, що ми сьогодні маємо, це чітко ці дії Супрун, які ми бачили, і я думаю, ставлення українців до її роботи у нас на Україні. До речі, я не знаю, де ця пані зараз, в Америці чи вона в Україні, але дякувати Богу, її нема. Хоча її послідовник чіткий, а його звати Ляшко, який сьогодні є, це та людина, яка сьогодні міністр, це чіткий її зам. І тобто, фактично, ми маємо ту тенденцію, яка склалася, що продовжується робота Супрун. Абсолютно впевнений в тому, що нам потрібно підвищувати зарплату лікарям, тому що наші лікарі, на превеликий жаль, масово і лікарі, і всі, хто стосується медперсонал, вони всі переїжджають до Польщі, до Німеччини, вивчають мову, розуміючи, що там набагато кращі умови. Попри те, що дійсно покупується певне обладнання, воно є, і ми багато чого доклали, коли я був депутатом двічі, от, і ми доклали до того, щоб в Вінниці багато було придбано якісного сучасного обладнання. От, але на сьогоднішній день ми бачимо, що професійні лікарі переходять в приватні структури працювати здебільшого. А решта сьогодні, ну, скажу, лікарі працюють, вони витягують,
Але все ж таки треба говорити про те, що треба підвищувати рівень заробітної плати лікарям і всім медпрацівникам. Тому що може статися так, що обладнання буде, а конкретно кого лікувати там не буде. Тому що ви ж пам'ятаєте, що у нас на сьогоднішній день приблизно в рік зникає як одне місто. Там 380-390 тисяч людей стає менше українців. А це фактично от Вінниця або Житомир. Пані Наталі, так стане більш доступною або ні? По-перше, медицина в завершенні реформи децентралізацію і стала більше доступна і наближена. Так, цьогоріч у Вінницькій області, якщо повертатися до тих приймальних відділень, які говорили, оновлені, відремонтовані і запущені 10 приймальних відділень по Вінниччині. І вони знаходяться сьогодні в громадах з новим сучасним обладнанням, ремонтом, з КТ, новими цифровими рентгенами, УЗД-апаратами. Це те, що необхідно, коли ми говоримо про доступність до якісної діагностики. Питання, кому лікувати, насправді обладнання не буде введено в експлуатацію, якщо не буде медичного персоналу. Тут різні моменти. Перше, стосовно заробітної плати. Так, обов'язково потрібно підвищувати заробітну плату, але я хочу сказати, що готуючись до ефіру, порівняли заробітну плату, яка існувала, наприклад, в 2019 році на вторинці, це середній рівень 8300, на сьогодні це 14. Це недостатньо абсолютно, але якщо подивитися, це ріст в два рази. Те, що я говорила, президент України Володимир Зеленський пообіцяв, і це закладено в державний бюджет, зростання заробітної плати з 2022 року медичних працівників. Ми говоримо про молодший медичний персонал не менше 13 тисяч, середній медичний персонал 19 і 24 лікарі. Це з 1 січня 2022 року. Стосовно того, що є лікарі, але інколи сьогодні не вистачає знань, умінь і навичок. Ми з цим зіткнулися, коли почали ставити нове сучасне обладнання в приймальні відділення, що потрібно навчати на сучасному обладнанні працювати. І от буквально днями і до цього долучаються фахівці і асистенти кафедр. От моя колежанка, депутатка міської ради від партії «Слуга народу», кандидат наук, вона працює на кафедрі в нашому медичному університеті, провела безкоштовно семінар навчання сучасним методом діагностики на УЗІ апаратури для усіх працівників тих районних, колишніх районних, тепер це міські лікарні в громадах, 10 опорних лікарень, щоб ті УЗІ апарати, які стоять, щоб вони не стояли просто так, те, про що говорили, а справді працювали. Стосовно оснащення, так, цьогоріч в Вінницькій області в онкодиспансері поставили обладнання, лінійний прискорювач, це сучасне обладнання для лікування онкохворих. До цього часу ми лікували на тому, що вже 30 років не використовується в Європі. Це апарат, який коштує більше 42 мільйони гривень, і ми змогли це зробити завдяки народним депутатам і субвенції з державного бюджету. Я дякую своїм колегам і пану Максиму Пашковському, і Анатолію Драбовському, які доєдналися, і сьогодні ми маємо нарешті сучасне обладнання в онколікарні обласній. Так, потрібно працювати далі, але вже є результати, які ми бачимо сьогодні. І продовжу, ми вже сьогодні маємо відіграні тендерні закупівлі на виготовлення проектно-кошторисних документацій. Ми вже пройшли узгодження з Міністерством регіонального розвитку, з Міністерством охорони здоров'я, з Офісом президента на реконструкцію наших двох найголовніших, я вважаю, лікарень у Вінницькій області. Це обласна наша лікарня доросла імені Пирогова і дитяча лікарня, які потребують сьогодні справді оновлення, і готуємось з січня розпочинати реконструкцію за кошти державного бюджету. Дякую, пані Ганно. З болем в серці я бачу, як перші двоє спікерів вбивають нам сценарій на кону. Вони наперед всі питання, які ми ще не поставили, вже визвучили, але врешті-решт, коли пан Геннадій почав з того, що є такий відтік спеціалістів, давайте дійсно скажемо, що правда.
лікарі старої школи виходять на пенсію, так? Молодь, кваліфікована молодь, не хоче працювати за копійки. І от реформу, що провела влада, трошки підняли, хоча й не суттєво зарплати лікарів, медсестер, санітарів підняли, але недостатньо оцінили. Це ж люди, які рятують наші життя, і вони не можуть це робити за копійки. От у пані Анни, наскільки я знаю, є якась статистика, так ще й по області, що у нас? Ви знаєте, зараз трошки введу, тому що я коли слухала пані Наталю і пана Геннадія, от мені хотілося до пана Валерія звернутися просто крик і запитати, ну невже нас такі лікарі у Вінницькій області, що вони нічого не вміють, не знають і чи як? З одного боку, а з іншого боку, я розумію, тому що я і освітянка, є вимоги до нас приходити постійно підвищення кваліфікації, знаю, що є така сама вимога і до лікарів, і ви це робите так само планово, там раз на 5 років, наскільки я знаю, так ви мусите це робити. Ну, тобто, от такий в мене дисонанс, і от хочу з цього почати. Вибачте, пане Петро, потім так, повернемося. Так, не вистачає 10% лікарів, це я хотів сказати, що це... Так, ну, з одного боку, в нас не вистачає лікарів, з іншого боку, говорять, що якась недостатня кваліфікація. Ну, перше, я хочу сказати, що, на жаль, система охорони здоров'я – це, мабуть, одна з найтаких заскорузлих систем в нашій державі. І відповідь на ремарку пана Геннадія стосовно Уляни Супрун, я можу сказати, що по моїм особистим враженням до 2014 року, да, тобто до приходу, чи коли я не пам'ятаю, пані Уляна прийшла, то реформ охорони здоров'я взагалі не відбувалося. Те, що зробила вона, це була перша реальна суттєва реформа. І якби вона тоді не прореформувала первинну ланку, то сьогодні про дзвінки сімейного лікаря до нас... Ну, згадайте, до 2014 року, да ми не могли дозвонитися ні до кого, ні до поліклініки. Тому, на мою думку, це однозначно був прорив, і ми зараз тільки насолоджуємося, скажімо, ну, мабуть, не те слово, насолоджуємося, ми рятуємося завдяки тій проведенню. Тому що якби ми проходили ковід-епідемію на нашій попередній системі первинної ланки, то, чесно, ви б просто шукали зараз лікарів, бігали би по місту і шукали. На даний момент ми маємо і працює ця ланка. Це перше, що я хотів відмітити. Стосовно освіти. Ганна, дуже складно. Дійсно, ми маємо знову ж таки наш спадок від радянської системи, коли ми на бумазі, ми маємо дійсно кожних 5 років стажуватися, змінюватися, їздити. Але знову, коли ми говоримо про фінансове забезпечення лікаря, на який він, ну, хорошо, ми говоримо про цифри там 24 колись, можливо, на даний момент на практиці лікар вторинної ланки, він може отримувати іноді молодий і 5, і 6 тисяч гривень в місяць. І вимагати від нього за ці кошти підвищувати кваліфікацію, їхати на стажування, їхати на конференцію, да? Ну, чесно, це дуже складно. Зараз те, що ми маємо, лікарі, вони, повірте, роблять більше, ніж можуть. І стосовно кваліфікації, це однозначно, це постійний процес. Це треба стимулювати, працювати. Рівень наш, ну давайте будемо відверті, ми звикли досить час, тривалий час працювати на радянському обладнанні. Коли зараз, дійсно, коли ви пам'ятаєте початок ковід-епідемії, коли ми купляли 16 ШВЛів, їх ставили, а лікар-анестезіолог, який на радянських рожках працював, він не знав, як його включити. Бригади шукали. Да. Так. І зараз, ну, і вимагати від цього лікаря, чому ти такий нерозумний, чому ти не можеш працювати на нього, да він не бачив його в житті. Ви знаєте, я останній раз хворів в своєму житті, от хворів, не ламався, тому що я весь поломаний там спортом. Не повірте, Аня, в 1976 році, ви вже в той час були дорослою людиною, я знаю, в 1976 році. Ще в планах не було. Я пам'ятаю, що таке було інгалятор. Це така хрень, але що таке інгалятор? Яка мені дула в лице в дитячій лікарні якимось содовим розчином. І я дуже хотів померти в цей момент. А ще було таке УВЧ називалося. Дві такі лопатки, які прикладалися до морди. Толку від них не було, напевно, ніякого. Але я ходив на УВЧ, я це запам'ятав. Це були дві каторги для мене. І ще одного разу я пам'ятаю, як про мене забула медсестра, яка накладала на мене горчичники. Але вона мені сказала, терпи, козак, отаманом будеш. Терпець тебе шліфує. Терпець мене шліфує. Я протерпів, по-моєму, десь біля години. І потім дитина ходила і переставляла спину
я притулявся до стіни і з одного місця на інше я нагрію стіну собою і посунуся далі, там, де прохолодніше, тому що ні, так, пане Валерію, да, ви зараз будете у нас головним експертом. Так? Настільки ви живу тему зачепили. І теж я хочу донести дійсно благання, думки лікарів. Дійсно, зараз досить часто акцентується на закупки обладнання, ставляться апаратура нова, сучасна, але чесно скажу, досить часто після перерізання цієї червоної ленточки відбуваються стрічки, ця апаратура іноді складається в кімнату. Да, ви що? Ну, я вона красива. Дійсно, на своїй практиці я стикнувся, коли, наприклад, на прийомі я не міг скористатися УЗД-апаратом новим, бо він був закритий. І ним не можна було користуватись, бо він новий дійсно. Дійсно, треба паралельно зразу, як ми казали про роботу з населенням, по освіті, по пропаганді вакцинації, точно так же і з обладнанням. Разом з апаратурою, дійсно, зразу треба визначати категорії лікарів, відповідальних за роботу на цих, проводити тренінги, визначати, можливо, найкращі, тому що ці, мені здається, це абсолютно два не зв'язаних процеси. Купили, поставили. Ні, я якраз і наводила приклади того, що... Маргарита Юрчак, наскільки ми зараз зробимо Юрчак. Дуже провокаційну штуку. Страшенно провокаційно. Ми зараз от позбавляємо слова пана Валерія. Він у нас буде чекати вердикту з приводу себе. Почнемо з вас, пані Ірино. Як ви думаєте, скільки має отримувати у нас лікар для того, щоб йому не хотілося їхати на кордон? От ми попросимо сказати вас, попросимо сказати пана Геннадія, пані Наталі. А тоді пан Валерій скаже за відчуттями внутрішніми лікаря, скільки б він мав і хотів би отримувати для того, щоб йому не хотілося нікуди дивитися. Добре? От давайте, тому що раз ми вже говоримо про те, що в першу чергу треба стимулювати наших лікарів, щоб вони залишилися. Як ви думаєте, скільки мав би отримувати? Я так думаю, у нас що якщо лікар? починати з по хвилині. Там ж дуже різні категорії є. Тобто, якщо це початківець, то повинно бути не менше 15-20 тисяч гривень, це однозначно. А вища планка – це 50-60 тисяч гривень для високого спеціаліста, хірурга і таке решта. Зрозуміло, пане Геннадію, як ви думаєте? Ну, я думаю, що якщо те, що закладено президентом в бюджеті на 2022 рік, буде виконано, принаймні ми говоримо про те, що лікар буде отримувати не менше 24 тисяч гривень. Я абсолютно переконаний, що це недостатньо для високопрофесіонального лікаря сьогодні. Але я наголошую, це буде давати можливість втримати наших медичних працівників. І якщо медсестра буде отримати там не менше 12-14 тисяч гривень, це буде стримувати її для того, щоб не їхати за кордон. І саме головне, вони рятують наше життя сьогодні, ну, не тільки за гроші. Адже, дивіться, яка ситуація. Якщо людина їде за кордон, їй треба винаймати житло, да, там, перевчатися мові і так далі, і так далі. Тобто ми повинні, держава повинна створити такі умови для лікарів, ну, до речі, і для вчителів, і для всіх, такі умови, щоб люди не тікали з України, а навпаки залишалися тут і працювали своєю родиною. Не відривалися від родини, не відривалися від свого коріння, від своїх близьких. І тому абсолютно впевнений в тому, що на сьогоднішній день, якщо бюджет, повторюю, буде виконаний, якщо інфляція не з'їсть ці гроші, бо ми ж розуміємо, там 12-14% інфляційних, які можуть бути, вони фактично перекреслять ці гроші. Тому нам, я абсолютно впевнений, що на сьогоднішній день молодий спеціаліст от в 2022 році може, як мені, отримати там 20, а фахівець, я погоджений з Іриною, має отримати більше, та людина, яка від фаху, від категорії, від там кількості складності операції, ну, я не можу давати рекомендації, це приблизно там 40-50 тисяч гривень. Пані Наталі, президент 1 грудня у своєму зверненні до нації в парламенті заявив, що лікар з 22-го року буде отримувати 24 тисячі гривень. Так, це заявлено і це закладено в державний бюджет на 2022 рік. Теж всі це розуміють, і президент, і міністр охорони здоров'я в тому, що це не та заробітна плата, яка має бути, але це ми говоримо реально. Тому що теж так вважаю, що порівнювали з тими, куди виїжджають наші медичні працівники, це переважно Польща, Чехія, рідше Німеччина, Італія, тому що працівники Чехії і Польщі переїхали медичні працівники звідти теж більше туди, до скандинавських країн.
теж це, можливо, десь, так як ми говоримо, 50-60 тисяч, але на сьогодні це виконати в розмірі 50-60 тисяч не так реально, ніж ті обіцянки, про які сказав президент, тому що ми розуміємо, що паралельно ще ми повинні працювати над тим, щоб покращити саме умови роботи тих лікарів на тому обладнанні. Тому це два паралельних процеси, і вони мають бути реальними до виконання. Тому вважаю, я пам'ятаю, на якійсь програмі вже пан Валерій нам розповідав свою історію про те, що він відмовився виїжджати за кордон. Щось там вас закріпило у місті Вінниці. Скоріше, обставини закріпили. Я не відмовився. А яка має бути мотивація сьогодні для ваших колег, щоб все-таки вони навіть не задумувалися над тим, щоб їхати кудись за межі України, тому що українцям теж потрібні класні лікарі тут, щоб лікувати нас із вами? Я скажу таку думку. Звичайно, коли ми зараз говоримо про цифри, цифр грошей багато не буває. Да? Звичайно, ми назвемо і одні, і другі, і треті. І все одно буде ситуація, коли все одно якась частина лікарів буде виїжджати, якась частина буде залишатися. І це нормальний процес, це ринок праці. Я би хотів акцентувати увагу на тому, от як, наприклад, зараз на первинній ланці, від чого залежить досить часто зарплата сімейного лікаря? Від кількості заключених декларацій. Чим якісніше він виконує роботу, тим більше пацієнтів з ним заключає декларацію, тим більше отримає він грошей. Також і має і далі рухатися в цьому напрямку. Тобто хірург має залежати від кількості і якості виконаних операцій. Терапевт має залежати від кількості пролікованих цих хворих. І дійсно, тут ми маємо, звичайно, ми маємо мати певну базу, яка має бути теж дійсно достойною, і тут ми можемо говорити. Але далі створіть стимул для лікаря, щоб він поважав свого пацієнта, щоб він зацікавлений був, щоб після його роботи пацієнт сам повернувся до нього і, можливо, своїх родичів привіз. І тоді оця система, вона і буде збалансованою. Тоді лікар буде бажати освоїти нові методи, освоїти нову апаратуру, щоб надати більш широкий спектр. Зайти на додатковий пакет НСЗУ. І тоді до нього прийде. І ця система, вона сама себе. Тобто, хто себе тут не знайде, поїде шукати далі. Хто знайде, він заробить більше, ніж в Польщі. Знаєте, в Польщі не такі високі зарплати. І от знову повертаємося до того, наскільки іноді недолуго працює пропаганда, іноді недолуго працює інформація з телевізора, і наскільки люди починають знову-таки тонути в брехні. Я коли подивився сюжет про те, що у нас перевірили оцю систему Health, я не знаю, і так? E-Health. Так, пов'язано з сімейними лікарями. І коли виявили, що послугами сімейних лікарів на даний момент з успіхом користуються 135 покійників. Вони ходять на обстеження. 135 покійників. Мужики записані на прийом до гінекологів. І з радістю відвідують. Одна мама почала судовий процес, бо написали, що її семилітній хлопець регулярно відвідує психіатра. Вона каже, я нічого не маю проти, але вибачте, а якщо він захоче стати розвідником, наприклад, а в ньому подивляться його медичну історію, а він з дитинства у психіатра не вилазить, розумієте? Знову ж таки, ми бачимо, можливо, що хтось, коли держава іноді робить вигляд, що про когось дбає, то хтось інший іноді робить вигляд, що він працює. Пане Геннадію, таке є. Просто тут не говорила держава, тому що вносять дані про своїх пацієнтів сімейні лікарі. Це елементарна приписка. Те, про що сказав пан Вадиме, дуже правильно. Валерій, перепрошую. Дуже правильно стосовно якості наданих послуг. На жаль, якраз оцей момент відслідковування якості на сьогодні ще не так, зовсім запроваджено. Я вам скажу, що у вас у Вінниці відбувається. Чекайте, давайте, пан Валерій, тоді я скажу, що говорять люди. Якщо ми зараз говоримо, зараз гроші нараховуються в залежності від виконаних маніпуляцій, правильно? Так. Саме маніпуляції. Я вам зараз не скажу точні цифри, але там, здається, консультація, там 50 гривень, здається, там утримується. Там якась здається, холециститомія, тобто видала жовчного міхуря, щось в межах 4,5 тисяч гривень відшкодовується НСЗУ для лікарні. Да? Тобто фактично, там цифри, вони відірвані від реальності. То чому ви не приписують, чи як? Для того, скажімо так, щоб цей пацієнт мав хоча б якісь
певний баланс фінансовий, да? Тобто скільки понесли, то дійсно іноді лікар змушений задати певну кількість там обстежень, які прописати, да? За які можливо буде відшкодування від НСЗУ. І він в електронному описує. То, що ви навели приклад, да, звичайно, це абсолютно... Це я взяв із сюжету, да, це, ну, так бути не може і немає, але якби це вже починається боротьба лікарів з системою, розумієте? Коли... Я вам скажу, чому я цей приклад навів, тому що років зо два тому за соціологічними опитуваннями Вінницька область показала, що в неї одні з найгірших, я перепрошую, в Україні показники задоволення у населення медичними послугами. От. Чи змінилася ситуація? Два роки пройшло. А можливо, два роки тому у людей просто питали думку, тому що ми якраз були у виборах, і хтось цікавився думкою людей, того і запитували. Зараз до виборів ще довго. На думку людей, ну, м'яко кажучи, політики не завжди зважають і не дуже багато і роблять для людей, тому що до виборів ще далеко, раптом люди ще й забудуть. Тому, напевно, вся активність для людей і звелася на нівець. Ну, звідси у нас просте запитання. Я прошу, щоб кожен з спікерів висловився з цього приводу і будемо підсумовувати нашу програму. Сьогодні дуже цікава дискусія, я бачу, що воно всіх зачепило. Чи є шанси у так званих невиборчих 22-му і 23-му роках, що ситуація із охороною здоров'я зміниться на краще? Будь ласка, як резюме сьогоднішньої передачі. Невиборчих, але ковідних. Невиборчих, але... Ну, вже зараз, знову ж таки, заходиш в інтернет, ретроградний Меркурій закінчився. Тінь Марса випала. Ви теж читаєте гороскопи? З-під хвоста тільця пройшла через травохід Козірога. І от нарешті ми бачимо світло в кінці тунеля. Тільки, як сказав покійний Жванецький, перепрошую, тунель, сука, не кінчається. Розумієте? От є проблема. Пане Петре, вас сьогодні треба дуже багато в яких місцях запікати. Не, та тут нема нічого. Я мав на увазі всього, на всю самицю песика. Будь ласка, пане Геннадій. Ну, я думаю, все ж таки Україна рухається. І ми бачимо, що дійсно наші лікарні покращуються. Попри те, що це треба робити швидше і... темпами набагато швидшими, але однозначно що обладнання закуповується. Якщо підніметься, я наголошую, виконається та обіцянка, лікарям підніметься своя суттєва зарплата, це буде стимулювати залишатися наших лікарів, ну, в більшості своїй, залишатися працювати тут. Тому абсолютно впевнений в тому, що залежить не тільки від того, від плану і намірів влади, але й той, що яка сьогодні існує на місцях. Тому що ми бачили, якщо ми повторимо, що було, що стосується ковіда, ми бачимо, як провалили, скажімо, там Жмеринський там міський голова провалив антиковідну кампанію, да, там ми бачимо, як Гасінський міський голова, Бершицький міський голова. А це говорить про те, що люди вибрали, от вони і пожинають ці плоди. Тому я абсолютно впевнений в тому, що ми повинні з такою напастю, як ковід, або іншими захворюваннями боротися всі загалом, не поділяючи на політичні сили. Тут є питання одне, як сьогодні рятувати країну, як країну виводити з кризи. Дуже багато викликів сьогодні стоїть перед Україну, дуже багато викликів стоїть, і тому ділитися нам не потрібно. До виборів дійсно ще далеко, і я абсолютно впевнений, люди мають чітко усвідомлювати, хто, що і як робив. Бо говорять всі багато, говорять всі дуже красиво, а зазвичай обираємо те, що обираємо, і потім маємо те, що маємо. А у нас говорять ще й розумно. Прошу, пані Наталя. Хочу сказати, що, безумовно, ми сьогодні от в рамках тої величезної програми, але не проговорили той момент, що сьогодні справді первинна і вторинна ланка – це повноваження органів місцевого самоврядування, тобто ті, хто є ближче до населення. І так, тут потрібно і далі продовжувати працювати. Цьогоріч держава допомогла 10 опорним лікарням, і далі потрібно продовжувати цю роботу. Стосовно того, за що відповідає обласна державна адміністрація, хочу сказати, що наступний рік має стати знаковим для Вінницької області в якраз системі охорони здоров'я. Це ми очікуємо завершення будівництва нашого регіонального кардіоцентру. Це проект Світового банку, спільна Вінницька обласна державна адміністрація, Вінницька міська рада, і ми очікуємо його завершення будівництва в наступному році. Ми продовжуватимемо роботу по осучасненню
клінічного інфекційного центру. Безумовно, ми продовжуємо роботу з осучаснення, і це вже ми будемо говорити про черговий блок онкодиспансера, тому що те, що відремонтовано і працює сьогодні, поряд є ще інші відділення онкоцентру, які потребують покращення, це теж ми плануємо на наступний рік. І якщо з оцим всім справимося, я впевнена, що і місцева влада в себе на місцях з первинкою і вторинкою. І, до речі, сьогодні місцева влада інколи користується моментом, як втримати лікаря. Тому що ті нові сучасні амбулаторії, а по Вінницькій області їх за останні 2 роки збудовано 36, на стадії зараз завершення 6 амбулаторій, є можливість, і вони всі мають прибудовану біля нової сучасної амбулаторії квартиру, як для молодого фахівця, місце для проживання, тут же поруч роботи. І є молоді фахівці, які готуються, є ті, хто закінчують і їх вже чекають. Тобто це теж такі місцеві стимули, які розробляються місцевою владою. Місцева влада обласна і за підтримки таких програм, як будівництво, велике будівництво президента, куди має війти обласна дитяча, обласна доросла лікарня, я впевнена, ми будемо мати гарні результати в наступному році. Прямо повертаємося до клятого царизму. Чехов часто писав, що будували житло спеціально для лікаря поряд з лікарнею. Пане Валерію, чи буде нам краще? Не знаю. Тобто ви інформований оптиміст. Сьогодні ми, знову ж таки, якщо взяти першочерговість, про що ми говорили, мабуть, в першу чергу про апаратуру, про лікарні, і в кінці ми періодично зачіпали те, що лікарі мало заробляють. Тому, чесно скажу, якщо дійсно не поміняється, 24 тисячі гривень, я хочу дуже вірити. Це, звичайно, буде для медицини величезним кроком вперед. Дай Бог, щоб це реалізувалось. Тому що якщо цього не відбудеться, в цих лікарнях не буде кому працювати. Це стосовно от іменно самої реформи, це дуже складний шлях. І його, якщо ми зупинимося, то просто вибору у нас не буде. Ми не зможемо далі забезпечувати навіть мінімальний рівень надання допомоги. А рухатись складно. І дуже часто реформа вона не завжди пов'язана з тими рожевими обіцянками і можливостями. Дуже часто реформа пов'язана зі скороченням. То я розумію, що рано чи пізно ми до цього дійдемо. Але єдине прохання, щоб разом з, можливо, якимись підвищеннями вимог до лікарів, да, разом підвищувалися видатки на лікарів. Щоб разом з водою не вихлюпнули дитину. Дитя, це зрозуміло. Ви не забувайте, що ви, крім того, що є лікарем, ще й депутат міської ради. Як ми чули від пані Наталії, органи місцевого самоврядування дуже зараз впливають. Да, тому щастя в ваших руках. Ну, до речі, міська рада, вона найкраще працює з лікарями. В них є свої для ковідних лікарень свої надбавки, які йдуть понад те, що дає уряд. Тобто тут в цьому плані місто Вінниця, воно є знаковим. І, вибачте, жодного апарату, коли ти попадаєш в лікарню, ти не купуєш. А коштує це близько 10 тисяч гривень один хворий, який попадає в лікарню. Це все робиться за кошти, до речі, міського бюджету. А що стосується того питання, що ви задали, то перше, якщо буде далі відновитися реформа і буде в нас принаймні йти до закінчення, якщо будуть виконані ті обіцянки, які дані по відношенню до самих лікарів, то тоді місцеві депутати зможуть допомагати, і вони завжди стоять на сторожі того, щоб дійсно допомагати медичній галузі, то тоді, звичайно, медицина буде ставати доступнішою, привабливішою і буде розвиватися. Якщо цього не буде, то, відповідно, залишимося з тим, що маємо на цьому. І якщо засоби масової інформації будуть, звичайно, тримати руку на пульсі, висвітлювати, говорити про всі проблеми, що ми сьогодні і робили. Звичайно, тому я звертаюся до віртуальної баби Груні, не дивіться інші канали, дивіться нас. Ми не збрехали, ми розказали тут вам всю правду, і те, що здоров'я – це базова цінність для кожної людини. Я сподіваюся, що це всі зрозуміють. Розуміють люди, які не будуть відкладати лікування на потім. Розуміє влада, яка не буде лікувати населення виключно обіцянками. А ми зі свого боку будемо продовжувати відслідковувати, що відбуватиметься
з медициною у нас на Вінниччині, в цілому в Україні і навіть в світі. І не соромитися, не боятися про це говорити в ефірі на ТРК Вінниччина. З вами були Петро Мага. І найчарівніша медсестра сучасності Ганна Давиденко. Дивіться наше шоу «Вінниця. Дебати» щомісяця на телеканалі Вінниччина. І ми дякуємо нашим глядачам і вам, шановні спікери. Ви були просто неймовірні, а вкупі з двома талановитими ведучими це просто бомба-ракета. Дякуємо і себе похвалили, і всім до зустрічі. До зустрічі.